Україна не має ефективних збройних сил, які б захищали її незалежність і непорушність кордонів. Далі так тривати не може. 16 років ідуть одні розмови про створення професійної боєздатної армії, але результату немає. Військову реформу треба проводити негайно. Мир та спокій повинні захищати досвідчені військові, а не вчорашні школяри. Саме тому наш новий уряд скасує призов на строкову службу вже з 1 січня 2008 року, тобто вже з наступного року. Наших дітей не повинна калічити дідовщина. Україну мають захищати не напівголодні діти, а ті, хто свідомо оберуть професію захисника вітчизни. Ми забезпечимо їм гідну зарплату та побут. Припинимо нескінченне скорочення армії. Лише після цього безпека України буде в руках досвідчених професійних військових, а батьки не хвилюватимуться за життя синів.